Можна змінити ім'я, родину та країну, але не батьківщину. Можна мати будь-який паспорт та все одно залишатися українцем. Про людей, які по всій планеті наближають нашу перемогу, слухай у проєкті «Кольори серця» на радіо «Київ 98 FM». Любов до рідної землі не має кордонів, а коли твоя земля опиняється в небезпеці, тобі болить, за скільки б тисяч кілометрів ти не був від неї. Вітаю, це програма «Кольори серця» і чергова історія українців, які наближають нашу перемогу. Кольори серця. Надсучасна зброя, фінансова допомога, військова і дипломатична підтримка. Усе це нам надає одна країна. Власне, не лише вона, але вона найбільше. Здогадалися, про кого йдеться? Звісно, це я про Сполучені Штати Америки. Саме тут, в Південній Дакоті, українське подружжя Василя та Валентини Папченків втілюють свою американську мрію. І водночас роблять все, аби реалізувати українську, здобути перемогу. Ми познайомилися в соціальних мережах, хоча ми з одного села. Ми почали спілкуватися в соціальних мережах. Потім він прилетів на зиму. У нас зав'язалися стосунки. Дуже швидко все відбулось. Він майже через декілька місяців він зробив мені пропозицію. Ми розписалися, і він знову полетів в Америку. Далі через пандемію подружжю довелося бути на відстані. Він там, у Штатах, вона в рідній Україні. Ковід почав щухати, але обмеження лишалися. Я також полетіла, але вилетіти можливість була тільки по робочій візі. Відповідно, мені шукали роботу, і я полетіла в інший штат. Як в цьому штаті для дівчат роботи немає. Відносини на відстані продовжувались, втім вже не між континентами, а між штатами. Він на фермі Південної Дакоти, вона в техаському офісі. Та попри те, що коханого поряд не було, Америка прийняла дівчину досить приязно. В Штатах мене відразу зустріли дуже приязно. Люди дуже такі дружні і відкриті. Це завжди запитують, люди, які тебе не знають, вони завжди запитують, як у тебе справи, як в тебе пройшов день. Вони завжди посміхаються. Героїня зізнається, така відкритість тоді здавалася їй дивною. Також я здивувалася, що взагалі немає ніякого громадського транспорту. У кожного американця є машина. Вони починають водити машину з 14 років. І це я коли просто йшла по вулиці в магазин, мені всі машини сигнали, що вони були здивовані, як це я пішки ходжу. За роки життя у Штатах Валентина з чоловіком декілька разів відвідували Україну. І щоразу, каже дівчина, дивувалися, як їх батьківщина розквітає. Нові магазини, нові кафе, нові якісь доставки. І це прикольно, що малий бізнес розвивається. Навіть в нашому невеличкому місті є Біла Церква, і це дуже круто, я цьому рада. Хоча я завжди думала, що нічого не змінюється, але воно змінюється. Ти бачиш тільки, коли тебе тривалий час немає. Саме перед початком повномасштабної війни Валентина з чоловіком прилетіли до України та милувалися змінами рідного краю. Втім, про війну вони дізналися, перебуваючи не в Україні чи Штатах, а в Таїланді, куди подружжя вирушило на відпочинок. Ми проснулися зранку, робили зарядку, і в Телеграм мені почали приходити повідомлення, так, там підписане на канал з новинами, що Харків бомблять. Ми з чоловіком так переглянулись, присіли. Та як так, не може бути. Валентина каже, вона, як і більшість українців, не вірила в те, що Росія все ж нападе. А до цього за день ми говорили з батьками, вони нам говорили, що війна має початися. Ми в це не вірили, ми в це тотально не вірили. Ми говорили, та, вже таке було, вже там влітку малося початися. Це все політика, нічого не буде, ніхто не вірив. 24 лютого, як і декілька наступних днів, подружжя не полишало свій номер. Валентина каже, було не до того. Не хотілося ні їсти, ні пити, ні моря. Цілими днями вони моніторили новини та зідзвонювалися з рідними. Потім папченки вирушили до столиці Таїланду. І в Бангкокі я підписалася в групу в Фейсбуці, побачила, що вони збираються в парку, українці збираються в парку, і там буде мітинг. Мітинг і за мир, проти війни. І ми з чоловіком вирішили туди піти. Ми туди пішли, там було досить багато українців.
ну, не знаю, десь близько 100, мабуть, осіб. Там були організатори, була преса, дуже багато людей прийшли з українською символікою, із різними плакатами. Ну, важко було стримати сльози взагалі на цьому мітингу. Валентина ділиться враженнями і каже, що цей мітинг надав їй сил, надав їй відчуття незламності і єдності українського люду. Та були на цій акції не лише українці. До речі, там ми зустріли хлопця з Росії. Чоловік спочатку навіть не хотів з ним спілкуватися, сказав, що давай відійдемо, бо я зараз йому вмажу. Але він почав говорити, я проти Путіна, я за Україну, але російською, звичайно, але він почав говорити, що він прийшов сюди, бо він не побоявся, бо він вважає, що це все, що відбувається, це все неправильно. Ще там, у Таїланді, українка отримала ще один досвід. За допомогою телебачення вона намагалася привернути увагу таїландців до жорстокості, яку Росія демонструє в Україні. Вони приїхали прямо до нас додому і брали мене інтерв'ю на телебачення таїландське. Я намагалася якомога більше розповісти про те, що відбувається в Україні. І скільки людей помирає, скільки діток помирає, що відбувається, наскільки все серйозно, наскільки Україна у вогні, і все палає, і Росія бомбить. Втім, через економічну зацікавленість таїландське ЗМІ відмовилося від суджень про Росію як країну-агресорку. Це дуже засмутило та розчарувало жінку. До сюжету увійшли лише репліки Валентини про те, як це – зустріти війну, перебуваючи в іншій країні. Потім пара вирушила до Америки, яка, на відміну від Таїланду, відкрито говорить про агресію Кремля. Ми намагалися щось робити, вже будучи, ще будучи в Таїланді. Тобто я там давала інтерв'ю, чоловік уже записував відео, звернення до американців. Тому що у нього є у нього є значна кількість знайомих американців, так і він уже останні 5 років працює тут. Він уже записував відеозвернення і просив про допомогу. Після повернення до Штатів подружжя Папченків почало шукати способи, як зібрати кошти для України. Спершу записували відеоролики та агітували знайомих донатити. Потім прийшла нова ідея. Прийшла в голову така думка розмістити donation box, такі типу коробки для допомоги українцям. Тут у нас в селі, на заправки, в магазинах. Ми запитали власників, вони були не проти. І ми розмістили, значить, на двох заправках, в банку, в магазині невеличкому і в Мінімолі, це кафе таке тут. На боксах написали «Help Ukrainians», тобто «Допомога українцям». На кожній коробці були фото наслідків цієї страшної війни. Це були українські міста у вогні, це були люди у вогні, це були навіть фотографії якраз в той час сталася трагедія в Маріуполі в лікарні з вагітними. Угу. Також я взяла фотографії після цієї трагедії. 4 фотографії ми розмістили, там, коли військовослужбовець виносить дитину з вогню. Валентина з чоловіком націлено збирали допомогу для українців, які втратили житло і потребували елементарної гуманітарної допомоги. Зібрані кошти надсилали знайомому волонтеру в Україну. Саме тоді він допомагав людям з Бучі, Ірпіня. Ми вирішили відправити ці кошти йому. Він дуже класно зробив нам звіт, він подякував, він прикріпив всі фотографії, відповідно, потім чоловік зробив репост у Фейсбуці для того, щоб американці могли побачити, місцеві американці, ну, в основному, які тут допомагали, могли побачити, куди пішли ці кошти. Разом з тим я давала інтерв'ю в газету, тут якби також є райони, і там декілька сіл прикріплено, так, і в цьому числі наше село. От я давала в інтерв'ю в цю районну якби газету, там, де я розповіла, як ми сюди прилетіли, чому ми тут, і що відбувається в Україні, що ми займаємося волонтерством. Також ми там надали
банківські дані чоловіка для того, щоб американці могли надсилати чеки, якщо вони хочуть допомогти. Героїня чесно зізнається, особливого ефекту це не дало, але через місяць після публікації статті їм надійшов чек на $450. Це були гроші, зібрані мешканцями населеного пункту з іншого штату. Тобто це було значима сума для нас. Це дуже круто, і ми змогли допомогти більшій кількості людей. Далі ми подумали про те, а чому б нам не розмістити ось ці скриньки не тільки в селі, а й в місті, туди, куди ми їздимо там за покупками. Втім, далеко не у всіх міських установах погодились розмістити скриньки допомоги. Хтось аргументував тим, що й так відсоток з прибутку йде на ЗСУ, а хтось відмовлявся без аргументів. Я коли йшла запитувати із корзинкою, із газетою, да, чи можна розмістити у вас скриньку? Десь мені було, можливо, всередині важко через це переступити. Я боялася почути слово «ні». Не можна і піти із такої обіди всередині. Але коли я йшла і думала, що переживають зараз українці, і що переживають зараз українські військові, да, які живуть і сплять в окопах, мені вже було нічого не страшно. Я просто так йшла ціленаправлено. Приблизно з 20 заправок лише на 5 дозволили розмістити скриньки. Але, ділиться Валентина, для них це вже було перемогою, адже у великому місті більший трафік людей, а отже є можливість зібрати більше грошей. Загалом в Америці подружжя зібрало близько $5000, зокрема з донатних боксів вдалося зібрати понад $1800. І як там кажуть, копійка гривню береже, так і в Штатах кожен цент береже долар. Кожного разу, коли ми забирали гроші, копійки залишалися, і ми просто їх скидали в одну скриньку. Ми так їх збирали і скидали в одну скриньку. Потім чоловік поїхав в банк, щоб обміняти всі ці копійки, це була дуже важка скринька, їх там було дуже багато. І цих копійок виявилося на $200. Це ми були просто в шоці. Просто копійок, це просто американці просто кидали здачу, вони кидали просто копійки, які їм не потрібні взагалі. І це робилося наскільки легко, да? А це все це з кожного якогось з кожного американця по якісь 50 центів, да? І це вийшла така сума, яка може реально допомогти спасти життя українському військовому. Окрім збору коштів, Валя з чоловіком власноруч закуповували необхідні речі для українських захисників. Ми закупляли амуніцію, дещо ми відправляли навіть з Штатів. Ми закуповували взуття для військових і відправляли з Штатів посилкою. Чоловік знайшов в Данії каски, він їх замовив, їх передали автобусом і потім в Україні прийняли. Також ми відправляли кошти, просто ми побачили якийсь пост, там де люди потребують реально, знайомі наші, так, потребують коштів, це могло бути будь-що. Вони збирали на тепловізор, чи на машину, чи просто хтось постраждав, так, якийсь військовослужбовець на війні постраждав і йому потрібні були кошти на лікування, на протезування, ми відправляли також кошти. Подружжя закуповувало військову амуніцію не на власний розсуд. В їхній родині є захисники української землі та українського народу. Відповідно, вони не щуток знали про нагальні потреби армії. Батько мого чоловіка і його дядько, вони зараз на фронті, то у нас якби постійно були запити, що потрібно для військовослужбовців, і ми розуміли, в чому є потреба і куди потрібно відправляти кошти. То чи може подружжя Папченків зупинитися у намаганні допомогти Україні? І не лише вони. Хоч запал підтримки по всьому світу вщухає, він ніколи не вщухне серед українців. Запал таких, як Валентина. Запал таких, як ми з вами. Запал тих, хто там. Допомагає нам із-за кордону і наш запал, адже ми покладаємо усі сили, аби наблизити перемогу, аби з гордістю сказати – ми перемогли. Я буквально декілька днів назад говорила з мамою, так, і вона розповідала мені, що є волонтерка, яка займається в нашому селі там збором необхідного для ЗСУ, і вони збирали, вона попросила там якісь продукти харчування. І вона просила, чи моркви, чи цибулі, щось такого елементарного, щоб приготувати хлопцям їжі.
А потім мама мені відправила відео того, скільки принесли місцеві жителі до клубу місцевого, скільки продуктів вони принесли, там просто мішками, там мішками буряки, картопля, закрутка, горіхи, все на світі, просто все, що було. Розумієш, і це наскільки вражає, українці здатні дуже на великі вчинки. І ось ця, саме ця українська щира душа, вона відкрилася, на жаль, в такий складний період, на жаль, в період війни. Але я дуже надіюся, що так буде продовжуватися і після нашої перемоги. Українці стануть дружнішими, вони вже стали дружнішими, об'єднаються, будуть допомагати один одному, відкликатися. І це буде і після перемоги. Я в це дуже вірю і на це дуже надіюся. Я дуже рада, насправді, що ось такі пішли зміни серед українців, серед українського народу. Наскільки всі допомагають один одному, наскільки всі підтримують один одного. І я дійсно вірю в те, що нас чекають великі зміни на краще. Можна змінити ім'я, родину та країну, але не батьківщину. Можна мати будь-який паспорт та все одно залишатися українцем. Про людей, які по всій планеті наближають нашу перемогу, слухай у проєкті «Кольори серця» на радіо «Київ 98 FM».